Обновився. Так, а наступні Андрю, бери, бери зонтик, садись рядом. Гриша, а ты или RS660, класс C2. Старт по готовности и умчало. Умчало Гриша, наш мастер телефона, мотоцикл, спорт, посадки, але видно, зручный там телефон. Гриша шарить, як на мотоцикл. Це насправді не просто, тому що вивороти мотоцикл мінімально просто. Но плавність мотоцикл не відміняли. А Гриша там випадав, наприклад, хорошої, стабільної їзди. Ох, яке прискорення, прекрасно, прекрасно. Двоцилінковий двигун пройшов початку, але ще не встановив дуги на нього. Тримається поки що так, поки хороша пригода, так би мовити. Тримається, поки видержав. Розкручується. Перекладочка, гальмування. І ще перекладочка, гальмування. Просто перекладка, молодець. І раз. Перекладка і розкручується одразу і розвивається. А не пізніше робити контакти, а не пізніше. Слава, відтісний. Дивимось на фініш. Хвилина 25 841. 25 841.